Замість занедбаного гуртожитку – сучасний медзаклад. У центрі села Червоне Криворізького району осучаснюють двоповерхівку. Роботи на фініші. Вже за кілька місяців до оновленого приміщення переїде місцева амбулаторія. А ще там оселяться родини молодих фахівців, які приїдуть працювати у Глеювацьку громаду. Для них облаштовують 2 і 3 кімнатні квартири. Подробиці у наступному сюжеті. Їхати нікуди не потрібно. Все буде поруч. Червонинська амбулаторія у Глеювацькій громаді раніше ніколи не мала власного приміщення. Вже не один рік медики туляться в непристосованому приміщенні сільради. Незадоволені їхні пацієнти. Кажуть, прийом і всі процедури в одному кабінеті. Умови, звісно, не дуже, тому що дуже тісно. Ну, приймати людей не дуже удобно. Ну, хочеться так, щоб і капельницю поставили, щоб чоловік полежав. Немножечко. Ми дуже чекаємо багато від цієї амбулаторії, щоб нас тут більше услуги будуть нам оказувати, і взяти аналізи, і дневний стаціонар, щоб був, і може навіть і зубний кабінет. Ми так хочемо, по крайній мірі. Більшість населення – це ветерани, люди похилого віку. І тому питання, пов'язане із медичним обслуговуванням, із профілактикою, особливо і в умовах ковіду, і в умовах віддаленості нашої від центральних лікарень. Велика нагальна необхідність, щоб був цей чудовий заклад. Мріють про сучасне та зручне приміщення для роботи й медики, тому з нетерпінням чекають на відкриття нової амбулаторії. Щоб створити гідні умови для лікарів та їхніх пацієнтів, у центрі села зараз реконструюють двоповерхівку. Підрядники вже утеплили будівлю, всередині замінили всі комунікації та зробили сучасний ремонт. Зараз завершують зварювальні роботи на сходах. Незручно приймати в одному кабінеті кардіограми, перев'язки, процедури і все так, як у нас на сьогоднішній день це є. Ми возлагаємо надіжди на цю амбулаторію. Хочеться працювати, коли в тебе все є під рукою. В амбулаторії працюватимуть сімейний лікар та 2 медсестри. У будівлі будуть великі світлі кабінети, денний стаціонар, фізіотерапевтичне відділення, хірургія одного дня. Облаштують також процедурну, перев'язувальну й лабораторію. А опалюватиме медзаклад нова твердопаливна котельня на пілетах. Із відкриттям нової амбулаторії люди Червоненського старостинського округу будуть отримувати якісні медичні послуги. І це буде запорукою здоров'я нашої громади. На Дніпропетровщині медичні послуги стають доступними не лише жителям великих міст, але й найвіддаленіших територій. Торік в області звели 16 сільських амбулаторій. Незабаром до них додасться й медзаклад в Червоному. Планується відкрити і аптечний пункт, і нині за ліками місцевим доводиться їздити аж до Кривого Рогу, це не дуже зручно. Тепер все буде поряд із домом. Також, що приємно, що в будівлі буде облаштовано 4 квартири для молодих фахівців, кожна на 2 або 3 кімнати. Там оселяться вчителі та медики, які приїдуть працювати у село. Червоненська амбулаторія обслуговуватиме мешканців 6 сіл Глеювацької громади. Це приблизно 1500 людей. Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий».